Цієї ночі знову бавовнило у тимчасово окупованому Криму. Підірвалася частина залізничного полотна біля Феодосії. Про те, як живе Крим зараз і що буде з ним після деокупації, ми говоритимемо із постійною представницею президента України в Автономній Республіці Крим Тамілою Ташевою. Пані Таміло, рада вас вітати. Доброго здоров'я. Регулярна бавовна в Криму, плюс підрив росіянами Каховської ГЕС, який на роки створить проблему із водопостачанням у Криму. Як усе це впливає нині на настрій на півострові? Я розумію, що не існує якогось загального настрою, так? Але тим не менше на громадську думку. Знаєте, дійсно, громадська думка, вона завжди була дуже різна. Звісно, що в 2014 році були ті люди, які підтримували так звану Кримську весну. Да, не без того. Не вважаю, що це був дуже великий відсоток. Зрозуміло, що це була пропаганда, яка малювала там в Севастополі, мало не там 102 якби, відсотки. Да, ми ж це пам'ятаємо ці всі історії. Але, власне, побільшала, на мою думку, людей, які відкрито показують свій протестний настрій по відношенню до Російської Федерації, відповідно, підтримують Україну. Я темою Криму займаюся з 2014 року, коли заснувала Кримсос, організацію, яка, до речі, зараз заборонена в Російській Федерації, да, вважається екстремістською теж. І, власне, для мене було здивування в 2022 році, вже після повномасштабного вторгнення, наскільки багато людей почало з'являтися, які демонстрували саме відчутно проукраїнський протест. Тобто це ті люди, які виходили не просто там з папірцем «Ні війні», а які говорили «Слава Україні». Зараз вони продовжують писати це на стінах по всій території Криму, да, тобто «Слава Україні», ЗСУ йде, ми чекаємо ЗСУ. Люди, які, не боячись переслідувань, пишуть щось у соціальних мережах, виставляються у Тік-Току. За це потім у них настає відповідальність згідно адміністративного кодексу Російської Федерації 20.3.3. Це так звана стаття про дискредитацію Збройних сил Російської Федерації. Але таких людей, чим більше проходить часу, тим їх стає більше. Да? Станом на кінець травня ми побачили ще 15 нових справ переслідувань згідно цієї статті. Тобто це конкретні люди, які розуміючи, що по відношенню до них буде якась відповідальність, вони все одно якби це роблять. Тому, звісно, що люди розуміють, що вони живуть в умовах війни. Звичайно, що вони переживають за свою долю. Частина російських громадян в першу чергу, да, і ми дуже радіємо цьому, вони виїжджають з території півострову, коли почалася перша бавовна під САП. Да, на аеродромі, коли почалася бавовна на Керченському мості, да, коли стала дуже не по-домашньому, відповідно, вони почали якби виїжджати. Не скажу дійсно, що це супермасовий характер носить, що люди прям ну, дуже масово виїжджають, але тисячі людей виїжджають. Це достатньо великий насправді показник для людей, які приїхали колонізовувати територію, фактично підтримуючи Російську Федерацію. Тому якби ми з цього, звісно, що раді. Діємо. Звісно, що є незадоволення і нерозуміння, в тому числі, що сталося на Каховській ГЕС. Зрозуміло, що пропаганда російська працює, яка звинувачує Україну, але дуже багато там незрозумілих якби, речей, нащо це в Україні і так далі. Відповідно, люди починають задаватися питанням. І коли вони приходять до висновку, що, скоріш за все, це все ж таки зробила Російська Федерація, бо одною ракетою, яка могла поцілити буцімто по Каховці, да, Каховській ГЕС, не зруйнувати, да, власне, таку плотину, відповідно, вони задають питання, а чому вони це зробили? Вони говорили протягом там 9 років, що 8 років до 22-го року, що води немає, злочин Україна здійснює по відношенню до кримчан, а тут сама перерубила воду і постачання води, і в тому числі для сільського господарства на територію півострова. Тому питань, які є у людей, все більше і більше виникають, вони задають їх окупаційним адміністраціям. Я думаю, що про те, що кінець червня – це завжди розпал туристичного сезону в Криму. Зрозуміло, що після 2014 року туристичний сезон дуже змінився, а після 2022-го та й взагалі. Але величезна частина населення Криму жила із туристів, це був туристичний бізнес. І знаєте, оцей економічна занепад, оця економічна зміна, чи змусила вона навіть тих кримчан, які, можливо, були, ну, як ото, не за тих, ні за сих, та живуть, аби тільки не чіпали, чи змусила вона їх
переглянути свою лояльність до окупаційної влади. Розумієте, ті люди, які були і ні за тих, ні за тих, вони і зараз не будуть активно підтримувати Україну і, звичайно, що не будуть Росії. Да? Тобто це ті люди, які будуть чекати, яка влада прийде, і ту, якби вони приймуть. Да? Як в старому радянському якби ще фільмі, да? Про свадьбу в Малиновці, коли там поміняв кепку в одну на іншу сторону, і от якби все. Але, власне, якщо говорити про туристичний сезон, дійсно його немає якби в Криму зараз. З того, що нам відомо, лише 1% наповненості в готелях в Криму, 1%, так. І, власне, окупаційні адміністрації вже самі навіть це визнають, і десь місяці-півтора тому, якби окупаційні керівники, так зване Міністерство економіки, заявляли про те, що вони будуть якимось чином робити дотації для готельних мереж, для власників туристичних якихось там агенцій і так далі, тому що вони почали жалітися, що сезону якби немає. Ну, зрозуміло, з яких причин якби сезону нема. Тому так, сезону нема, власне, як і не було протягом років окупації до моменту повномасштабного вторгнення. Який турист в Крим, в принципі, їхав протягом цього періоду? Це був бідний турист, який не має права виїжджати фактично за межі Російської Федерації. Тобто це часто судді. Ви ж знаєте, да, що суддям російським фактично заборонений виїзд за межі Російської Федерації. Відповідно, вони відпочивали там Сочі, там ще якісь там курорти, відповідно, в Крим їхали. Це правоохоронний блок весь їхав туди. ФСБ їхав туди. Що їм давали? Їм давали дешеві туристичні путівки, оплачені державою, да, Російською Федерацією. Вони їхали туди зі своїми консервами, да, з якимись своїми ще там пожитками там, і так далі. Вони прям там готували це все. Відповідно, навіть люди, які просто мали місця на ринках, щоб продавати персики запашні, там ще щось, вони говорили про те, що це не продається. Да. Тобто турист до такої міри бідний, що він не їсть в ресторані або в кафе там біля пляжу, да, він все з собою несе, він не купує фруктів, які достатньо дорогими були через те, що води не було, да, там і так далі. Тому сезону, звісно, що немає і не буде, поки Україна не звільнить територію, поки не почне дійсно вкладати ресурс не лише у так званий пляжний туризм, і це наша візія, власне, що ми хочемо зробити Крим цілорічно курортним, да, щоб можна було використовувати всі складові якби природні Криму, це гірський туризм, це зелений туризм у якихось деревнях, деревнях можуть бути, да, це може бути і пляжний туризм, це може бути і велоспорт, екстремальні якісь види спорту і так далі. Цього Росія не бачить і не буде вкладати, бо ключово для неї – це військова база, так. І ніякий туристичний сезон їм там просто не потрібен. Жах в тому, що з 2014 року розпочався сезон репресій проти усіх людей з проукраїнською позицією на території окупованого півострову, проти кримських татар. І я коли слідкую за цими процесами, коли фактично Росія вважає громадянами своєї терористичної держави, Україна не може нічого зробити. І у мене виникає питання, чи є в світі хоча б якась сила, яка б могла, мала інструменти впливу на Росію, аби оці знущання над кримськими татарами припинилися? Станом на зараз в нас 180 політичних в'язнів, 117 з них є кримськими татарами. За 2022 рік, вже після повномасштабного вторгнення, у нас було більше 50 нових справ кримінальних по відношенню до українців, українських громадян, в першу чергу кримських татар, бо переважна більшість є кримськими татарами. Єдиний інструмент захисту наших громадян, і навіть вони це розуміють, будучи навіть в ув'язненнях, розуміють, і Наріман Джелял, перший заступник голови Меджлісу, про це постійно говорить навіть у листах своїх до українського народу, до кримських татар, до президента і так далі, що лише звільнення території повне може дати можливість захисту. Але, звісно, що впливають в тому числі санкції. В будь-якому випадку цей санкційний тиск потрібно продовжувати нашу роботу по створенню міжнародного трибуналу щодо злочину агресії. Вони мають знати, що всі винні будуть притягнені до відповідальності. Але вже зараз ми можемо що робити? Насправді, коли якась справа того чи іншого політв'язня стає
стає відомою, до нього трошечки інакше починають ставитись в ув'язненні, та принаймні. Тому на Російську Федерацію окупаційні адміністрації в Криму ніяк не вплинеш. Вони будуть продовжувати переслідувати людей, поки ми не звільнимо територію, але допомогти певною мірою вже тим особам, які є в ув'язненні, да, щоб їх не катували, наприклад, да, щоб їх насаджали там в одиночні камери, що дуже складно насправді, якби, да, витримати, щоб їх насаджали у так звані прес-хати, да, де фактично йде знущання з боку інших ув'язнених, да, які по, звичайно, що в загальнокримінальних статтях і далеко не політичних сидять. Тому от таким чином підсвітлення, розголос обов'язково потрібно робити, і ми це намагаємось постійно, якби, про це говорити, розповідати про тих, у кого зі здоров'ям вже погано, для того, щоб їм надавали медичну допомогу і так далі. Але для того, щоб уникнути подальше переслідування, це тільки звільнення території. Це однозначно. Тобто інформаційний розголос з боку України, аби Україна якомога більше говорила про ці переслідування, і громадяни України там в своїх соціальних мережах максимально все це поширювали, аби світ знав. Але от чи може Україна інформаційно впливати зараз на тимчасово окупований Крим? Чи доходить туди інформація з України? Насправді складно, да, чесно скажу, бо після 2014 року ви знаєте, що фактично всі незалежні медіа, вони припинили свою роботу, були захоплені фактично канали російськими каналами, да, були фактично витіснені всі незалежні медіа, і в тому числі індивідуальні журналісти професійні. Тому після 2014 року сформувалися такий фактично рух таких громадянських журналістів, як ми говоримо, да, це люди без спеціальної освіти, або хто не працював в професійних медіа, вони брали телефони в руки, да, і це все фільмували. Завдяки таким громадянським журналістам, як там Рімзі Бікіров, Сервєр Мустафаєв і ряд інших людей, або тих, хто їздили в Крим спеціально, як, наприклад, Владислав Єсипенко, який в ув'язненні, ваш колега з Радіо Свободи, да, ми могли отримувати реальну інформацію звідти. Туди складно було доставляти інформацію, тому що медіа не працюють, але все одно люди читають телеграм-канали, вони читають офіційні джерела інформації, і те, що мовить по супутнику, вони все ж таки можуть дивитися, відповідно, певний доступ до інформації у них є. Давайте зараз зробимо паузу на новини, а після неї поговоримо уже про деокупацію Криму, якою ми бачимо її станом на зараз. Це Таміла Ташева, постійна представниця президента в Автономній Республіці Крим. Передаю слово новинам і чекаємо.